як живеться мешканцям 23-го виборчого округу без свого народного депутата? Чи працюють приймальня та представництво благодійного фонду Ігора Єремеєва? У чому звинувачує помічник народного депутата Степана Івахіва Ігоря Палицю, дивіться у рубриці «Про актуальне». Це третій виборчий округ Маневичина. І серпня лишилася без депутата, без Ігоря Єремєєва. Як живеться мешканцям цього округу без представництва у парламенті, зараз запитаємо. Тобі їх наставився. Нам геть однаково. Всі він село і що землі, що без їх, село є селом. Єремєєв добре собі пожив, за молоко гроші не платив. Не заплатили нам грошей. За два місяці? Що? За два місяці не заплатили. Все казали, що до виборів дадуть, дадуть, але не дали і не дають. Ну, а які це борги? От яка сума тих боргів, що не розрахувалися? У мене десь на 1000 гривень. А що він колись щось? Ну міняв? Як? Ні, слухай, так не можна казати. Дивися, він в школі поміг поставити вікна. То вони всі допомагають перед виборами. Ну, перед виборами. Перед виборами, ну він... Хто купить голоси, той допомагає. Да, гроші роздавав, то голосували за його. Після виборів нікого більш не буває, нікого. Але, ну, добре, що поставив вікна. Поміг. На вибори дав по 200 гривень, теж добре. Ще, мабуть, не всі він поставив. Ви знаєте, я його оце тільки побачив в газеті. А він такий оце, Ігор Єремєєв, так він нам треба був, як зайця тормоза. Скажіть, а якби у вас була можливість от депутатам, які в парламенті є, задати якесь запитання чи щось, можливо, попросити для вашого села, що б ви їм сказали? Що б йому сказав би? Я скажу прямо так. А ти, депутат, приїдь в село і подивися, як люди живуть. І тоді розберешся, що депутат. А я тільки маєш одне називання є, то ти все рівно господин дерево. Отак сказав, відкрито. Погано, бо не палять, квартири не утопують. Не розпочався опалювальний сезон? Ні. А що вам кажуть взагалі? Будем, але не палять. Де що? Ясно. А ви взагалі бачили свого депутата раніше Єремєєва? Ні. Не бачили ніколи? Ні. В телевізорі. Мені нормально живеться. А чому немає виборів? Знаєте? Ні. Не знаєте чому? А от чи є якісь такі проблеми в Маневичах, які би міг би допомогти вирішити народний депутат? Я не думаю. Я взагалі не знаю конкретно, чим займаються депутати в парламенті. Не жилося, яке живеться. Він наше життя майже не змінив. Округ не лишиться без депутата, того, що у нас зрів зовсім другий депутат. Нас, як його місце, посідає Палиця на даний момент. Так само все робить для Маневич, і для сіди, для всього, всякі майданчики, все, ну, і так і живемо. Чого не призначається депутат? Це може тому, що влада наша не може достойну людину вибрати, і оце тягне час. От. А людина, яка з Луцька появилася, вона, видно, хоче це місце посісти. А тобто якісь, ви бачите, якісь пожвавлення, якісь дії, так? Благодійні фонди там? Ну так, да. Вони були при цими виборами. То були ці депутати, були вибрані, то найбільше так, про якого чути, були справи видні, були, то Ігор Миронович був. А не знаєте, чому зараз вибори не проводяться? Ні, не знаю. Як живете? Як жилося? Ми маємо ряд своїх обов'язків, у нас є своя робота. Ми виконуємо свою роботу. А те, що нас ніхто не представляє, ну, звичайно, погано, що нас ніхто не представляє громаду району, нашого, ще трьох районів. Звичайно, хотілося, щоб він був, щоб хтось представляв, щоб навіть було б звернутися до когось. Прямо. А раніше якось контактували там з Єремєєвим? Ну так. Були приймальні в Єремєєва, тобто можна було звернутися, ти міг завжди отримати відповідь. Цікавляче тебе питання, на якусь допомогу, на
звернення. Так, була співпраця. Певно, що було б добре, щоб був чільніє. Ну, а ви взагалі коли-небудь бачили тоді народного депутата ще за життя, коли ви жили? Бачила, і дуже ним була я задоволена. Я не знаю, як хто, ну він мені особисто нічого, я до нього не зверталася, ну так він, навіть онукам подарунки в школі давали, вікна поробили в клубі нашому. Була допомога і нема допомоги, то немає нічого, бо ми працюємо в сфері допомоги, ви зрозумієте. І, ну що можна сказати? Що погано, колись ми надіялися на те, що поміняють вікна, а зараз вже не поміняють. Дуже згадуємо його з повагою великою. От, згадуємо ті його добрі справи, які він робив. Ну, живемо, життя продовжується. Ждемо палицю. Ну, хтось другий зараз буде, палиця ж рішає. Чого? Це нормально. Як рішає? Гроші ніколи не йдуть. Розкажіть, як рішає? Ну, от кортики строїть, бере на себе людські голоса і все. Зараз він буде за ним звірні. Я особисто за нього разу не голосував, хоч він був два рази депутатом Верховної Ради. Але мені його шкода, бо міг би ще пожити. На житті району воно, можливо, не позначається так особливо, але просто сама процедура, чому, коли загинув народний депутат, і знаємо ми, що вже пройшло досить багато часу, і чому до того часу не припинені Верховною Радою повноваження цього депутата, і чому не оголошено про проведення позачергових виборів. Єдине це, тому що, мабуть, це нікому не робить честі, чому до того часу пройшло стільки часу, і не припинені повноваження депутата, якого вже немає. Ну, а ви думаєте, чому так відбувається? Ну, це треба питати в депутатів Верховної Ради. Тому що постанову про припинення повноважень депутата, от, зокрема по 23-му виборчому окрузі, приймає Верховна Рада. Лише після того наступні кроки робить Центральна виборча комісія. Нам невідомі причини. Тут раніше тут знаходилася громадська приймальня народного депутата Ігоря Єремєєва. Зараз завітаємо побачити, чи працює вона нині. Наш фонд зараз не працює. Не працює? Ні, Ігор Миронович вже загинув, ви знаєте. Так, знаємо. Але ми були вчора в Ківерцях, нам сказали, що буде працювати. Але чи з його що працює, нам сказали. Я працюю на себе і все, а фонд не працює. Розумію. Вибачте. Ну, але все ж таки, ну щось буде, так? Тут, я так розумію, бачу, все лишається. Будете тут займатися. Я не знаю. А ви можете сказати взагалі, чому не оголошуються вибори? Ні, я не знаю цього. Не знаєте цього? Я зараз не помічник депутата, я нічого не знаю. Коли я був помічником депутата, мої повноваження 1 вересня і помічника депутата 1 вересня припинені, і я зараз просто вам не можу нічого цього сказати. Це залежить від Верховної Ради, це тільки там вирішується. Чи будуть вони в цьому році? Вже в цьому році, звісно, не будуть, бо там треба після того, як прийме ЦВК постанову про призначення виборів в окрузі, треба 2 місяці, 60 днів, згідно закону про вибори народних депутатів. Значить, вже в цьому році не може бути. А в наступному році, ви бачите, при тій ситуації, яка зараз створена в країні, не виключено можливо, що будуть вибори всього парламенту, перевибори, вірніше. Але чи це так буде, чи не... Сильніше про це говорять. Це, можливо, це тільки розмови. Я не виключаю, що це тільки розмови. Ну, а якщо не секрет, а ціль вашого візиту до приймальні? Я до друга йду. До Грабчева. Ми працюємо ж в Ковальському окрузі, і я зараз повертаюся на Київ через Луцьк. І коли я приїжджаю в Луцьк, я намагаюся зустрітися зі своїми друзями, з ними поспілкуватися. З Грабчевим у мене дуже велика історія, дуже довга історія взаємних стосунків. І це дуже поважна для мене людина, і я зараз до нього йду в гості. А нам тільки що сказали, що колишня. Чого колишня? Не знаю. Сказали, зараз ми не ведемо ніякого. Тому що немає народного депутата. Щойно сказав Всеволод Грабчев, ага. Що зараз фонд не діє,
Він не є помічником народного депутата, він, тому що 1 вересня припинилися його повноваження. Mm-hmm. Таку інформацію надали. Ми, власне, прийшли спитатись, чи діє благодійний фонд і що буде на базі цих приймалень. Mm-hmm. Чи будуть вибори, чи будуть якогось кандидата висувати свого? Я не в курсі, на жаль. Ну, точно розумію, що кандидатів буде дуже багато, по 23-му округу, якщо про нього йде мова. Да? Чи... У мене є інформація про те, хто саме буде кандидатом, точно не буде. Я знаю, що Палиця бігає по округу і кричить, що він кращий друг Степана Івахіва, що він кращий друг Ігоря Єремєєва. І знаю, що Палиця кричить, що всю ту допомогу, яку надавав Єремєєв бійцям АТО, це надавав Палиця. Що просто, знаєте, це за гранію, як на мене. Да, тобто, я так розумію, що один з працівників фонду перейшов працювати від Єремєєва до Палиці і взяла з собою всю базу даних, яким солдатам АТО допомагали. І коли вони почали приходити в квартири і в будинки бійців АТО і казати, що то Палиці всю допомогу надавав, звичайно, їх ледь не звили, ми виганяли з подвір'я. Тому що я вважаю, що це настільки спекуляція, знаєте, на темі загиблих героїв, що, я навіть коментувати це не хочу, тому що, християнська мораль, в принципі, не дозволяє мені застосовувати всі ті вислови, які приходять мені на голову. Тобто, одна справа – рейдерувати підприємства, а інша справа – рейдерувати пам'ять про загиблих воїнів. Вибори, я так розумію, що будуть в наступному році. Там є певна процедура. Це ж не те, що і чітко прописані в законі часові якісь межі. Тобто, це не те, що там захотілося парламенту, він призначив там на от таку дату. Да? З виборами в Маріуполі там чи в Красноармійську. Це зовсім інший варіант. Тобто чітко прописано все в закон. Хоча, знаєте, як Плющ, пам'ятаєте, казав, Верховна Рада може все. Може їм щось там на голову впаде, і вони там будуть там. Я маю на увазі, це не люстра парламентська, а щось там інше. Да? І вони там приймуть якийсь інший закон, який там вносить якісь там доповнення до закону про вибори. Хоча це дорога в нікуди, як на мене. Добре, дякую. Насправді дуже раді вас зустріти тут. Та ладно. Так. Та не може бути. Може, чому ж не може? Так несподівано, то часом десь видзвонюємо тут. Гоп, і на вулиці в Луцьку зустрічаємо. Добре, дякую. І не голову, да? Да. І не п'яно. Да. Як бачимо, у колишній громадській приймальні народного депутата Ігоря Єремєєва вирує життя. Що там насправді відбувається, нам з'ясувати все ж таки не вдалося, але стало відомо, що перевиборів на 23-му виборчому окрузі цього року не буде.